Слава Україні! Підписуйтесь на канал. Бойову роботу одразу 4 американських реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» на передовій показали на відео. Раніше повідомлялося, що представники командування США були здивовані, наскільки ефективно Збройні сили України застосували передані реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» на півдні, руйнуючи мости та випалюючи десятки складів із боєприпасами та технікою. Нещодавно Україна отримала від США ще 4 «Хаймарси». Таким чином, Збройні сили України вже мають 16 установок «Хаймарс». Та нещодавно отримані німецькі реактивні системи «Марс-2» та установки М-270. Давайте подивимось відео роботи «Хаймарс» по окупантах. Робота по супостату. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвінок, разом переможемо!